А чому це я розмовляю українською мовою? У нас виникли розбіжності щодо мови. Якою ж мовою вести відео, українською чи російською? І мені взагалі сильно не подобається, що потрібно розмовляти російською мовою. З якого дива? Я українець. Я, чорт забирай, українець, завжди ним був. Я саме дитинство розмовляв українською мовою. І чому я маю розмовляти російською мовою? Чому всі розмовляють російською мовою? Хіба люди не усвідомлюють, що таким чином вони не поважають нашу мову? Тому що їм приємніше розмовляти російською мовою, чорт забирай, чужою. Чужою мовою їм приємніше розмовляти. І от мені цікаво, якою мовою вам зручніше буде дивитися відео? Українською мовою чи російською мовою? Напишіть нам відгук, будь ласка, якщо вам це цікаво. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Без мови немає національної свідомості, немає України. От, хрест. Хрест нашій Україні, якщо ми не будемо розмовляти українською мовою. Якщо ми заб'ємо на неї. От що буде з нами.